Мої вітання! Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки тижня зі Святославом Вишинським. Вітаю вас! Святославе, от, власне, останніми днями бачимо, що різні видання публікують рейтинги щодо комфортності міст, щодо інших показників, які, відповідно, впливають, в тому числі, і на комфортність міст. І наше місто, ну, на превеликий жаль, мабуть, опинилося в кінці рейтингу. Як ви гадаєте, що стало цьому передумовою? Ну, це ж вже не перший рік відбувається, тобто цю новину можна буде повторювати кожного року. Чернівці в котрий раз опинились на останньому або передостанньому місці в рейтингу комфортності проживання. Тобто ми бачимо, що є якась тенденція. Ці рейтинги складаються різними виданнями. Журнал «Фокус» кожного разу складає такий рейтинг. Цього разу журнал «Нове время», соціологічна група «Рейтинг» проводить подібні опитування. Вони приблизно, як правило, видають дуже схожі результати, що говорить про те, що, в принципі, настрої чернівчан, вони об'єктивно вимірюються, і це говорить про те, що люди не задоволені станом справ у місті. Тобто, я не вважаю, відверто кажучи, що Чернівці – це найгірше місто України. У нас величезний потенціал, якщо ми просто подивимося, ну, пошукайте десь на Ютубі старі відео 2005 року, як виглядало місто, 90-х років, фотографії початку 90-х, особливо вражаючі, яка рівна бруківочка, скільки дерев у центрі міста росло, які дороги були, які тролейбуси, чистота. Тобто чомусь на початку 90-х, у ті важкі, скрутні 90-ті роки, місто виглядало набагато охайніше, фасади були в кращому вигляді, була гаряча вода централізована. В принципі, місто працювало, були підприємства, була якась робота, розвивався Калинівський ринок. Попри всю скруту економічну тих років, зараз об'єктивно подивитись на фото, як виглядає місто сьогодні, набагато гірше. І тенденція цікава. Сайт Чернівецького променя прослідкував. Вчора ми зробили публікацію, проаналізували, чому місто так стрибає в цих рейтингах і коли почалося це падіння. У 2012 році, треба нагадати, чернівці зайняли, за версією журналу «Фокус», перше місце за рівнем комфортності проживання. Тобто, підкреслюю, за менше ніж за 10 років ми відкотилися на останню позицію. І кожного року це відбувалося системне падіння. Спочатку ми відкотилися на 5-те місце, потім на 10-те, потім на 20-те, і вже далі ми вже пасемо задніх. Тобто, ну, тут важко навіть арифметично прорахувати, а в скільки разів ми втратили в комфортності. І це говорить про те, що є дуже чітка навіть кореляція. Став міським головою Олексій Каспрук у 2014 році, зразу по рейтингах все почало падати. Тепер міським головою став Роман Кличук. Ми як були на останніх місцях, так ми, очевидно, що взагалі скоро будемо взагалі самим останнім містом у цьому рейтингу в наступному році. Це говорить про те, що влада не робить ніяких реальних змін у місті для того, щоб мешканці жили тут не краще. Тому чернівчанам не подобається тут жити. Нам тут некомфортно жити, на превеликий жаль. От є гасло «Край, де варто жити». На жаль, це місто, де багато людей вже вважає, що не варто жити. Воно того не коштує. Але нам презентують такі гарні концепції, стратегії, плани на майбутнє. Розповідають про те, що, ну, вам треба, варто трошки зачекати, і все буде. І Олексій Каспрук це обіцяв, і зараз Кличук обіцяє, і за майже, ну, умовний рік, не можна так казати, того, що рік ще не минув, власне, змін особливо і не побачили. А це, до речі, хороше спортивне задоволення для мешканців міста, для виборців. Я пропоную час від часу, раз в рік хоча б знаходити в інтернеті передвиборчі ролики і програми кандидатів. Наприклад, у мене досі зберігається листочок з агітацією Каспрука у 2014 році. Що він обіцяв тоді, що він обіцяв потім в 2015 році, це якби без сліз читати неможливо. Там от і комфортність, і громадський транспорт, і екологія, і чисті вулиці, і боротьба з корупцією, і все-все, що завгодно. Нічого не було зроблено взагалі. А потім подивіться на передвиборчі ролики «Єдиної альтернативи», які знімалися буквально рік тому. От всього рік тому, і вони вже мають всю повноту влади сьогодні в місті. І що зроблено з того, що вони обіцяли? Ну, практично нічого. Я не буду казати, що взагалі нічого не зроблено. Ну, там сквер один, допустимо, відремонтували.
І все. А всі ті обіцянки, які були дані там фундаментального характеру про реформу системи житлово-комунального господарства, про налагодження роботи громадського транспорту, ну те фактично від чого живе, залежить життя і комфорт практично всіх мешканців міста, абсолютно нічого не зроблено. Більше того, ситуація усугубляється. Тобто у нас з кожним роком стає все гірше жити. І тенденції, які ми зараз помічаємо по статистиці, по рейтингам наших комунальних підприємств, ну просто це не те, що плачевна ситуація, це катастрофа. Власне, мене цього тижня вразила ситуація з вулицею Івана Вугуна. Здавалось би, ми всі розуміємо прекрасно, що вулиця не за день стала в такому стані, що передувало тому, що її, власне, зруйнували. Однак потрапляння автівки у цю прірву і таке показовий прихід чиновника з пресою, з геодезистами, які не зрозуміло, для чого там були в той момент, мабуть, для гарної картинки. На вашу думку, вулиця Івана Богуна повинна стати таким своєрідним маркером, лакмусовим папірцем для теперішньої влади? Ну, це обличчя нашого міста, в принципі. Це одна з найгірших вулиць міста, так само, як і вулиця Кармелюка. Просто Кармелюка трошки більше пощастило, бо там більший автомобільний рух, і її швидше взялися ремонтувати. Але теж, до речі, робота візень і нині там. А вулиця Богуна – це обличчя занепаду міста. Тобто вона роками занепадала, і, в принципі, те, що зараз провалився туди автомобіль, а сьогодні автомобіль, завтра люди почнуть провалюватися. Ми ж розуміємо, що там ще і сувонебезпечна зона взагалі. Ситуація буде, насправді, в місті. Це, до речі, це ж не єдиний об'єкт, де є загрози провалів вулиць. Просто через несправні комунікації, гнилі австрійські труби, які вже просто розсипаються на очах, утворюються пустоти, і потім машини туди провалюються, люди можуть провалюватися. Вода, коли потрапляє туди, починає все більше розмивати ґрунти. За цим треба слідкувати. Але те, як міська влада влаштувала цей прекрасний перформанс. Прийшов представник житлово-комунального господарства. Вперше він чомусь цю вулицю побачив тільки після цього інциденту, провів показову інспекцію для телеканалу, який належить мерові. І що він сказав? От уважно, якщо ми послухаємо. Ну, наступного року може буде зроблена ця вулиця. То для чого ти приходиш тут і піаришся? От для чого ти прийшов ще раз сказати, що ми нічого не зробимо? От, власне, от єдиний смисл цієї акції був сказати, ми цю вулицю так і досі не зробимо. І, напевно, не зробимо і в наступний рік. Ну, в наступному році знову знайдуться відмовки, що нема грошей, дайте грошей, все так. Погано. Гроші є, але дайте грошей, тому що нам мало. Відповідно, ну, з такими господарниками ми далеко не заїдемо. Подивіться, у нас розпочали розкопки по всьому місту. Я не те, щоб закидаю владі, там є люди, вони справді деколи не об'єктивно критикують владу, кажуть, розкопали вулиці, ремонти проводять. Ну, розкопувати вулиці, проводити ремонти потрібно, інакше вони будуть в такому жахливому стані. Але якщо ви вже розкопали вулицю, то, будь ласка, робіть. Я от час від часу сам проходжу Чернівцями по вулиці Кермалюка, і постійно слухаю потім прес-звіти наших посадовців про те, що на вулиці відбуваються якісь роботи. Я ніколи жодного разу не бачив там жодного робітника. Да, я бачу, що якісь роботи час від часу посуваються, складається враження, що раз в тиждень прийшли, покопали і потім на тиждень знов закинули. А вулиця Богдана Хмельницького на перехресті університетського, так це просто пісня. Я там так само проходжу, дивлюся власними очима. В більшості випадків там нікого немає. Так ми поробили публікації на сайті Чернівецького променя, ще починаючи здесь, якщо я не помиляюся, з початку серпня. Що розкопали вулицю, нічого не відбувається. Так уже місяць пройшов, чи більше місяця пройшло, а нічого не робиться. Тобто, і вони кажуть, давайте до Дня міста відкриємо, потім ми вже не вкладаємося в рамки до Дня міста, відкриємо пізніше. Я підозрюю, що вони можуть до наступного року цю вулицю відкласти. То для чого ви не могли почати робити виконувати цю роботу влітку, коли не було стільки людей, коли не було студентів, коли не було школярів, коли громадський транспорт був менш завантажений? Для чого було починати це щастя на осінь? Чим ви займалися раніше? А вони, наприклад, займалися сквером раніше. Я не те, щоб проти того, щоб сквер був. Він теж потрібен. Але ж розумієте пріоритети. Сквер – це одне, це транспортна розв'язка. Від неї залежить життя тисяч чернівчан, які постійно їздять зі спальних районів в центр міста. Ну, чимось же треба було думати. А в мене таке враження, що там просто ніхто стратегічно навіть не прораховує ці речі. І мені тоді стає страшно за це місто, якщо посадовці просто не думають головою. Ну, на мою думку, власне, вулицю Кармелюка нам обіцяють подарувати до Дня міста. Тепер говорять про те, що
на розі Богдана Хмельницького також зупинку зроблять до Дня міста. Тому готують просто чернівчанам подарунки. Ну, це якісь теж такі радянські радянщина, типу, ми до якоїсь дати урочистої щось там урочисто відкриємо. Ну, не треба цього всього робити, достатньо просто виконувати свою роботу. Вони не подарунки роблять місту, вони просто виконують свою статутну роботу. Вони по статуту цих підприємств комунальних, які вони очолюють, вони повинні забезпечувати ті пункти, які там прописані. Це їхня професія, це їхні посадові обов'язки. Не треба цього робити когось героїзму. А потім вони прийдуть там через рік-два і будуть стрічку червону перелізати з вигадом, що вони наше місто дуже ославили. Тому от, треба все-таки думати про людей і те, як їм тут жити. Тому що те, куди ми скочуємося, відверто кажучи, ну куди вже далі котитися? Ми на передостанньому місці за рейтингом комфортності. Наш Сєвєродонецьк вже обігнав, Маріуполь вже обігнав. Тобто ті районні колишні центри Донецької, Луганської областей, які тепер виконують функції, там знаходяться органи обласної влади, вони вже за рейтингом обігнали Чернівці. Ну так до чого ми тоді докотимося? Ну, в кінці кінців, чого тут гріха таїти? Поїдьте в Сторожинець. Там це набагато краще, ніж у Чернівцях. То в чому проблема? Напевно, щось не так із нашою владою, і з головами людей, які приходять до влади. Ну, мабуть. Знаєте, що мене особисто здивувала ситуація, коли сказали про те, що на два тижні змушені змінити рух тролейбусів, зокрема двійки і четвірки. Щодо одинички, нічого не маю проти, ви її тут повернули до університету не так далеко. Двійка мене взагалі шокувала, для чого було робити таке величезне кільце, таку екскурсію для чернівчан, яка входить в плату за тролейбус, щоб люди вечором мали насолодитися нашими краєвидами, якби було чим. Зважаємо на стару архітектуру, яка сипеться. Щодо руху четвірки. Після того, як почалась така критика у соціальних мережах, зокрема і в ЗМІ, що люди, власне, з кемпінгу не можуть дістатися до центру, лише тоді влада і комунальники стали реагувати на цю ситуацію. Кожного разу потрібно їх, тако, скажімо так, кивати для того, щоб щось у місті робилось. Важко сказати. Я тут вагаюся відповісти, чи це просто відверте шкідництво, чи це просто такий ідіотизм з боку міської влади. Ну, ми ж всі розуміємо, що четвірка, вона єдина її функція, це було пов'язано кемпінг і центр міста. Ніякого зв'язку кемпінгу з гравітоном, в принципі, особливо не потрібно. Ці тролейбуси возили пустоту. То для чого це було робити? Тим більше, що найцікавіше, чому все це відбувається. Мій більшість рішень по тролейбусному управлінню, вони передбачалися, розроблялися різні альтернативні варіанти об'їздів для ремонтів, розроблялися багато років тому. Тобто це все прораховано, це все розписано і всім це відомо. Але коли до влади в місті прийшла нова команда, ми ж бачили, що в тролейбусному управлінні почалися масштабні зачистки. Як керівного складу, так і звичайних інженерів, водіїв, кондукторів, скоротили масу людей. В тому числі, наскільки мені відомо, було звільнення навіть і в кадровому управлінні. Відповідно, ну, чого ми очікуємо, якщо прийшли до влади там різні міліціонери, податківці, тепер у Кличука очолюють тролейбусне управління, то до чого вони докерувалися, що просто вони не вміють налагодити об'їзд у випадку надзвичайного ремонту, об'їзд тролейбусів, тому що ну, є ж маленька розв'язка кільце на вулиці Університетській біля корпусу математичного факультету. Тобто, навіть у випадку, якщо ведуться розкопки на перехресті Хмельницького і Університетської, не було жодної необхідності пускати тролейбуси через проспект. І тим більше там урізати четвертий маршрут. Всього на півтори зупинки скоротити рух. Все рівно люди би доїжджали практично до університету, трошки далі, ніж зупинка кінотеатру Чернівці. Це ж елементарні рішення. Про це писали, до речі, звільнені посадовці і звільнені фахівці тролейбусного управління в соціальних мережах. І що, до них хтось дослухався? Ну, вчителю сказали, що це неможливо зробити. Ну, звичайно. Чомусь раніше це можливо було робити, а тепер це неможливо. Тобто це показник того жаху, коли реально підприємствами починають керувати дилетанти. Ну, уявіть собі, якийсь міліціонер зараз стане електриком або почне керувати лікарнею, не дай Бог. Хоча, в принципі, ми вже таки в Чернівцях проходили цього літа, коли депутатів обласної ради призначали заступниками головних лікарів і тому подібне. Тобто, то лі ще буде. Оце показник, коли бізнесмени, податківці, міліціонери починають очолювати комунальні підприємства, які вони взагалі не розуміють, як управляти. І це страшно, тому що в такій ситуації місто буде семимильними кроками йти до розвалу.
Ну, власне, щодо самої посади самого керівника ЧТУ, якого призначав Кличук, потім звільнив до закінчення його випробувального терміну, досі не зрозуміло про причини звільнення, ні журналістам досі не показали так звані протоколи службового розслідування, чому звільнили людину. І, власне, ну, для мене це була досить дивна позиція міського голови, однак багато чого, вочевидь, встигли за рік зробити, адже майже на третину впало, понад третину впав наш пасажиропотік. Тобто, в минулому році у нас був ковід, пасажирів було більше. В цьому році у нас знов таки ж ковід, але до влади прийшли нові люди, не пускають пасажирів. Що відбувається з транспортом? Ну, ви кажете про те, що підприємство дотаційне, що треба його рятувати. Ви його навпаки вбиваєте? Ну, факт є, от Чернівці і в цьому відношенні в кінці рейтингу всіх міст України у нас найбільше падіння пасажиропотоку. Що це означає? Це комунальне підприємство, бюджетне. Якщо падає пасажиропотік, воно стає ще більш збитковим, ніж воно є, і потім гроші в підприємство вкачуються напряму із міського бюджету для того, щоб його порятувати. Але установка, очевидно, інша, взагалі просто знищити це підприємство. Для чого це відбувається? Ми ж бачимо, що через те, що тролейбус позвільняли водіїв, механіків, тролейбуси не ремонтуються, вони постійно ламаються, їх постійно забирають на ремонт. Не вистачає водіїв для того, щоб просто виводити на маршрути рейсові справні тролейбуси. Через це на ключових напрямках тролейбусів практично немає. Один, два, три тролейбуси на маршруті може бути. Ну це в місті з населенням майже 300 тисяч чоловік. Ну це ж абсурд. А що відбувається? Тролейбуси не виходять на лініях, хто їхніх пасажирів забирає? Правильно, приватні перевізники, які зараз завдяки міській владі вже готуються підняти тариф до 10 гривень. Міська влада заявила, що да, вони до цього готові. Тобто міська влада робить усе для того, щоб знищити комунальне підприємство і зачистити наші дороги і вулиці для приватних перевізників, які повністю захоплять всі перевезення в місті, і тоді будуть диктувати не тільки тарифи, вони повністю будуть збирати весь кеш у свої кишені. І ми це бачимо кожного дня, всі чернівчани не відкривають нікому нічого нового. Кожного дня на зупинках транспорту люди годину чекають тролейбус, потім він приїжджає. Дуже правильні у нас водії, їх просто заставляють, штрафують, якщо вони беруть стоячих пасажирів, вони відповідно беруть тільки тих, хто в масочках і тільки може сісти. Відповідно, возять повітря. А потім приїжджають великі автобуси перевізників, забирають усіх, відповідно, всі люди лишають гроші там. От оце ці 35% падіння пасажиропотоку, от вони пішли до маршрутників, тому що людей змусили. Я знаю людей, які не хотіли би їздити маршрутками, і для них це переплатити кілька гривень, це достатньо великі гроші кожного дня. Але їх змушують, вони ж не можуть 2 години стояти на зупинці, чи 3 години стояти на зупинці, чекати, коли тролейбуси будуть вільні. І ми про це говоримо, ми про це знімаємо сюжети, ми про це говоримо вже місяцями. Жодної реакції з боку влади немає, і більше того, ситуація стає все гірше і гірше. Ну, зокрема, оця от зміна маршруту. Від багатьох людей чула, що звідси з центру їду там до Соборної площі, пересідаю. Тобто людям доводиться робити по декілька пересадок для того, щоб доїхати додому. Я вже не кажу про те, що скільки часу на це все втрачається, але ну, в мене це викликає такий дикий жах. І мені б здавалося, що міська влада повинна підтримувати комунальні підприємства, розвивати їх якимось чином. Там ми не говоримо про те, що там вони дотаційні у нас, практично всі, але добивати їх, от, зокрема, ще на початку літа виконавчий комітет Чернівецької міської ради підняв тариф на опалення на 70%. Ні для кого не секрет, що саме секретарем виконавчого комітету є людина, представник Європейської солідарності, яка вчора партія заявила про те, що вони проти підняття тарифів на житлово-комунальні послуги. Що у вас відбувається? У вас, вибачте, голова не знає, що робить хвіст? Чи що відбувається? У вас якийсь, ну, я не знаю, якийсь розлад? Ну, ви тут одне робите, тут інше. Тут якби це дві окремі історії. По комунальних підприємствах влада не зацікавлена в розвитку комунальних підприємств, тому що вони бізнесмени. Кличук – бізнесмен, його заступники – бізнесмени. Вони прийшли до влади, вони думають в першу чергу про свій бізнес і бізнес своїх наближених людей. Вони розуміють, що вони отримали можливість
зайти у органи влади, просто вичистити комунальні підприємства як потенційних або дійсних конкурентів для свого бізнесу або бізнесу своїх партнерів. І вони займаються фактично диверсійною діяльністю. Тобто вони прийшли і це спрямовано знищують ті державні комунальні органи, які можуть заважати в майбутньому їхньому бізнесу. Нехай потім люди не виберуть Ключука другого разу, але він вже нашкодить так, що після цього його бізнес далі буде рости, а всіх конкурентів будуть зачищати. Тому зараз забудовники, які прийшли разом з Ключуком до влади, швиденько зачищають собі земельні ділянки, найкращі в цьому місті, для того, щоб проводити будівництво. Наприклад, в буферній зоні ЮНЕСКО і в центрі Чернівців, в районі Героїв Майдану, найближчим часом будете бачити, будуть цікаві скандали з цього приводу. І ці люди просто прийшли заробити, а місто, у них задача переламати через хребет комунальні структури. А коли я слухаю ці випади посадовців, які по тарифах не можуть визначитися, ну це просто справді шизофренія. Тут уже незрозуміло, що цими людьми керує, тому що, нагадаю, Сергій Довжанський, як керівник, секретар виконавчого комітету міської ради, повністю підтримував підняття тарифу на тепло для чернівчан на 70%. Найбільше по Україні, я підкреслюю, найбільше по Україні. Тобто чернівчани тепер будуть платити за тепло найвищий тариф в Україні. Ми особливі. І що вони нам говорили? Що це економічно обґрунтовано, що потрібно рятувати комунальне підприємство. І я в ефірі цієї студії, ще тоді, коли вони це зробили в кінці червня, говорив, що в результаті будемо мати масову просто неплатежі, тому що люди не мають грошей для сплати комунальних тарифів подібного роду. Відповідно, буде накопичуватись борг теплокомуненерго. І відповідно, другий раз з бюджету гроші будуть надаватися для комунального підприємства, щоб закрити його борги. Таким чином, ми з одного боку з міського бюджету будемо підтримувати на плаву комунальне підприємство, а з іншого боку, в людей все рівно будуть висіти борги паперові, які їм треба буде сплатити. В противному разі їм доведеться розплачуватися власним майном, тому що зараз вносяться відповідні зміни в законодавство. Що якщо ви дуже довго і багато не платите за комунальні послуги, з ваших карток почнуть знімати гроші, ваше майно почнуть описувати, квартири, нерухомість, що завгодно. Таким чином людей просто перетворюють на рабів. І коли я дивлюсь на цих патріотів, партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка, ну вони ж в опозиції, певно, що мали би за логікою речей, ну просто на зло не проголосувати такі речі, подумати про народ. Вони ж говорять про європейський вибір, європейську інтеграцію, про каву у Відні. Всі ці красиві слова ми начулися. Тепер ми маємо не каву у Відні, ми маємо тарифи збільшені на 70% для населення, де найбідніші країни Європи, де люди взагалі зводять кінці з кінцями. І, власне, ця позиція, а потім ця ж людина, яка паралельно є депутатом обласної ради, виходить і там приймають звернення, давайте звернемося до уряду проти підняття тарифів на електроенергію, на там все інше. Ну, от, і це показник, розумієте? Це от яскравий приклад, чим з моральної точки зору є політики. От ці люди, вони готові говорити і робити все, що завгодно. І заради рейтингу, заради влади, заради свого власного особистого фінансового інтересу. Сьогодні вони говорять одне, обіцяють, завтра роблять абсолютно інше і пробують постійно перекласти відповідальність. Ну, то це цинічні люди, які прийшли до влади і, на жаль, багато чернівчан віддали їм свої голоси. Сподіваюся, що більше не віддадуть. Ну, мене здивувало таке звернення в ряду того, що не так давно Денис Шмигаль звертався з трибуни уряду і казав, що ми спілкуємося з мерами міст, ми розробляємо можливі шляхи для того, щоб не піднімати ці тарифи. Чого ви зараз звертаєтесь? Що ви хочете? Ви не дивитесь засідання уряду, не цікавитесь політикою, ви займаєтесь виключно популізмом? Я, знову ж таки, не знаю, що в головах цих людей, тому що потрібно такі речі. Якщо ти господарник, а не політикан, ти повинен прораховувати такі речі хоча б на два кроки вперед. Ну, якщо ти підіймаєш для населення тариф на 70%, не даєш ніяких запобіжників для людей, які не мають грошей це платити, то чого ти очікуєш? Якого економічної обґрунтованості тарифу, якщо люди не будуть платити ці гроші? Будуть борги. Типу, Комуненерго не буде мати коштів розрахуватися за газ. І що далі? Ну, от ви ж самі затягуєте зашморг на шиї чернівчан. Ну, от чого ви очікуєте? Ви ставите для них просто непосильну ношу, яку вони не можуть тягнути. Так вони будуть, люди під тиском цієї ноші просто в якийсь момент розведуть руками і взагалі перестануть платити за комуналку. Просто будуть дивитися на це, знаєте, філософськи. Тому що платити ці кошти, тут вже буде стояти питання, або я купляю їжу, або я плачу за газ. Ну, коли ви ставитеся так до людей, як до худоби,
голови, то чого ви від них очікуєте? І, на жаль, містом зараз керують такі люди. Вони повинні відповідати за своїх чернівчан, за мешканців свого міста. Навіть якщо у вас є претензії до уряду, це ваші люди. Ви повинні захищати в інтересах міста і громади своїх людей, які за вас вже проголосували, навіть якщо це буде вимагати конфронтації з урядом, якихось непопулярних кроків в політичному сенсі, якогось ризику для ваших посад і так далі. Але в першу чергу ви тут представляєте своїх виборців. А в першому кого вони принесли на заклання? Кого вони принесли в жертву? Своїх виборців. Давайте ви будете це платити, а ми тут будемо піаритись потім на цих рішеннях. Та, або розвалювати підприємства, їх потім очолювати, робити приватними і... Ну, я думаю, що доля Чернівці теплокомуненерго не завидна. Припрошую збільшити там борг в два рази за заборгованість за літо. Це ще тільки опалювальний сезон не почався. У нас вже там 40 чи 41 мільйон від заборгованості. І як вони це будуть робити з міською владою? Вони, звичайно, будуть вимушені цю діру закривати за бюджетний кошт. Але людям то борги не спишуть. Вам же підняли тарифи не для того, щоб потім місто за вас же розрахувалося. Ні. Місто то розрахується з теплокомуненерго, але ваші борги на папері, які були, так, вони і залишаться. Значить, ви залишаєтеся винними, і значить, ви повинні ці гроші потім заплатити, а почнуть пеню потім налаштовувати. Почнуть відключати просто. Почнуть відключати, але найгірше навіть не це. Найгірше те, що, ну да, це зрозуміло, що якщо почнуть відключати цілі райони, спальні райони в першу чергу, то місто буде перетворюватися, ну, ми це проходили, Алчевськ 2006 року. Але інше для людей жахає. У них просто почнуть відбирати майно за борги. Квартири почнуть у пенсіонерів відбирати. Люди просто на вулицю будуть викидати. І це та перспектива, яка, на жаль, вимальовується для дуже великої кількості чернівчан. Ну, місто повертається якесь середньовіччя. Доріг нема, транспорту нема, будуть відрізані від води, від газу, від світла спальні райони, які будуть просто темнота, гетто. Це, на жаль, це не якась антиутопія чи фільм жахів. Це реально ми до цього йдемо. Йдемо самомильними кроками. І влада ні чорта не робить для того, щоб виправити ситуацію. Власне, якщо ми будемо говорити про владу, сьогодні було засідання райради і таке було палке звернення. За декілька годин не розглянули буквально жодного запитання, вже потім поспіхом розглядали їх всіх пакетом, однак зверталися до обласної ради, щоб вони звернулися до президента, щоб висловити недовіру голові ОДА. Що це за таке от рішення і чи містить воно під собою якесь, ну, бодай, розумне підґрунтя, і чи це просто, ну, такий папірець? Ну, ніяких юридичних наслідків це рішення не матиме, але шум певний створений. Це робиться для чого? Знову ж таки, а для чого ми будемо говорити зараз про розриту вулицю Хмельницького, про незремонтовану вулицю Кремлюка, про тарифи, які єдина альтернатива разом з Європейською солідарністю підняла для людей? Давайте ми краще будемо висловлювати недовіру губернатору області. Таким чином створювати якісь фіктивні інформаційні привіди, знову розділяти людей і створювати якусь видимість боротьби за справедливість. Це ж насправді все робиться для того, щоб просто відвернути увагу від власної неефективності. Тому що похвастатись за рік роботи влада не може абсолютно нічим. Вони ж ходили до Осочака, просили, дайте гроші на дороги. Друзі, у вас є гроші на рахунку. В чому вам, яких грошей вам ще не вистачає, перефразовуючи Петра Олексійовича? Все є, все в порядку, але давайте тепер будемо разом висловлювати недовіру губернатору. Да? Тобто, у мене теж до губернатора є якісь там претензії особисті. Я вважаю, що жодна людина на посаді, там, чи мер, чи хто, не буває досконалим, і якісь претензії, критику, вони всі заслуговують. Але не треба відвертати увагу суспільства від реальних проблем на проблеми фіктивні. І в даній ситуації от ми маємо зразок якогось просто такого політика. От вони витрачають всю свою енергію на те, щоб приймати нікому не потрібні рішення, які не мають жодної правової сили, замість того, щоб разом зібратися на позачергову сесію міської ради, наприклад, скасувати рішення про підняття тарифів і багато інших речей. Я чому кажу, це різні ради, районна рада, міська, але партії то одні, люди то одні. Умовно кажучи, ти можеш бути секретарем виконкому в одній раді, депутатом обласної ради в іншій, і всі ці речі там, як правило, координуються. Чому ви не працюєте для людей, чому ви займаєтеся цими скандалами? І ми ще будемо дуже багато таких скандалів наступні місяці мати. Чим більше буде затягуватися вузол на шиї чернівчан, тим більше вони будуть вдаватися в ці політичні інтриги.
Ну, хто крутиться в політиці, той прекрасно розуміє, що ці речі між собою пов'язані. Те, що ви кажете, що аби відвернути людську увагу там від того, що не відбувається в місті, давайте ми зробимо видимість того, що щось там десь не робиться. Ну, для мене текст самого звернення, який не був опублікований, казали про те, що незабаром його опублікують на сайті, ви зможете всі ознайомитись, трішки зачекайте. З'явився цей текст, і, власне, щодо нещадобливого ставлення до депутатів, за що ви висловлюєте недовіру? Ну, особисто я не зрозуміла самого тексту, однак, ну, прийняли звернення, буде, прийняли. Коли прийдуть люди і винесуть за шкірку цих депутатів, оце буде справді нещадобливе ставлення, тому що якщо вам дали ці депутатські мандати, то, будь ласка, працюйте в інтересах людей. Вони дограються до того, що люди реально почнуть приходити на сесії, почнуть цих депутатів, як казав свого часу депутат, шеф-редактор газети «Час» Петро Кобевко, дефініструвати, так, викидати з вікон. Таку практику європейська історія вже знає, коли так розправлялися з неугодними політиками, які доводили людей до віччю. Так вони дограються насправді. Тоді нещадобливе ставлення вони отримують зовсім з іншого боку, тому що якщо люди не будуть мати за що їсти, за що проїхати в тролейбусі, добратися до роботи, і не будуть мати можливості заплатити за комунальні послуги, за отримати нормальні медичні послуги, то яке шанобливе ставлення ці депутати до себе вимагають? Вони взагалі хто такі? Вони там слуги народу. Є таке гарне порівняння, да? Слуги народу, і відповідно вони повинні і працювати в інтересах народу. Я зараз не про партію говорю, я взагалі про всіх обранців говорю. Всі вони на службі у народу. І не треба забувати, хто в домі хазяїн. В домі хазяїн – народ. Виборці. Вони вас вибрали, вони вам доручили. Тому, будь ласка, треба займатися не політиканством, треба займатися реальними комунальними проблемами. А вони, як правило, прикриваються своїми політичними інтригами. Я навіть не дуже хочу заглиблюватися в цій історії, тому що для мене я прекрасно розумію, що відбувається в місті насправді, і треба трошки подивитися на потреби реальних людей, простих людей, трошки про них говорити більше. І якщо ми будемо дивитися цей кут на ситуацію, то ми зрозуміємо, що наскільки просто дрібними і несерйозними є оці їхні політичні інтриги в усіх радах, в усіх рівнях, в обласній, районній, міській. Люди просто там забулися, вони не розуміють, чим потрібно займатися. Ділять посади, якісь там собі земельні ділянки тощо. Люди вас просто винесуть за шкірку. І це буде дуже погано закінчитися для багатьох учасників цього процесу. Не треба людей доводити до такого накалу, тому що далі вже відступати просто нікуди. Місто реально опустилося на дно. Ну, сподіваємося, що такі слуги народу прозріють і почнуть працювати. Вам наразі дякую за чудову розмову. Побачимось.